Всім привіт! Таке непросте питання, можливо, дещо несподіване, але, на жаль, дуже актуальне сьогодні. Чи можливий новий голодомор? Я вам скажу більше, не те, що можливий, а очікуваний. Хтось каже, да ні, неможливо, як це ж у нас продукти харчування, зайшов в магазин, купив. Звідкіля вони беруться? Звідкіля беруться продукти в супермаркетах? З Китаю дуже багато продуктів. З промислових підприємств, зокрема вітчизняних, так, є з вітчизняних підприємств. Можна сказати, зі всього світу, там, умовно зі всього світу. Великі промислові корпорації, вони випускають продукти харчування гіршої, ліпшої якості, дуже для того, щоб вони продавалися, конкуренція стимулює їх для того, щоб вони ставали все, скажімо, все більш довготривалими, так, зберіганні, щоб їх можна було там їсти через рік, через два. Знаєте, для мене завжди був такий шок морозиво. Так, от морозиво колись було рік, зараз думаю, Боже, як рік часу зберігається морозиво? Що ж там всередині є? А тепер вже не рік, вже два, вже, тобто вже давніше два. Але це так, це не найгірше. Нещодавно була публікація на сайті Forbes, Forbes.ru, російський варіант видання, про деякі проблеми сьогоднішньої світової економіки. Я до цієї теми час від часу вертаюся, але я не спеціаліст фінансів, абсолютно. Тобто це для мене темний ліс, ті всі біржові котування, індекси і так далі. Але на хлопський розум я вам скажу наступне, що гроші самі по собі, як сьогодні, в них не мають жодної вартості. Крім примусу, розумієте, тобто наші всі банки, крім чотирьох країн, це, здається, Венесуела, Північна Корея, Іран і Куба, це ті країни, які не мають центробанки. Всі інші держави мають центробанки. Це не значить, що це добре. Римський клуб, який в 17-му році, в листопаді, принаймні бачив публікацію того періоду, опублікував свою нову ніби програмну таку доктрину, яка там під брендом прощавай капіталізм. Там дуже чітко сказано про те, що відбувається. Немає жодного ринку. От коли каже, ринок землі, а нема ринку, немає. У нас глобалізм. І, власне, от ця публікація в Форбсі, от вона зараз надає кілька цифр, я їх хочу просто навести. Тобто, обсяг боргів, які накопичилися сьогодні в світі, так, це є 246 трильйонів доларів, так, або 320% загального глобального ВВП, валового внутрішнього продукту. Це, умовно кажучи, історичний рекорд. Ну, от, і якщо взяти, до прикладу, наймогутнішу країну, так, Сполучені Штати Америки, то там зовнішній борг, от коли я почав писати свої там дописи, він десь був 14 трильйонів, вже більше 22 трильйонів. Це буквально за 7-8 років. Тобто, от іде по такій кривій, і десь ця точка біфуркації вже близько. Якщо взяти кризу 2008 року, її погасили виливанням грошей в банки. Тобто людей не рятували, рятували банки. Це написав Нобелівський лауреат Стігліц, який досліджує проблеми нерівності, проблеми бідності. І він застерігав, що накопичення, концентрація багатства в одних руках, вона триває і триває вона шаленими темпами. Так? Тобто, знову ж таки, бачите, дві криві збігаються в цю точку біфуркації. Звідси додайте кліматичні катаклізми, звідси додайте політичні катаклізми, протиріччя, які збігаються. Ну і треба розуміти, що ми в точці переходу, тобто світ в точці переходу, про що я вже пишу знову ж таки з 2012 року. Для історичної, скажімо, історичних процесів оцей період, кілька років, це дуже маленький. Але коли процес піде і коли почнуться невідворотні зміни, то це відбудеться дуже швидко. Не дай Бог. Але може бути катастрофічні зміни, дуже швидкі, дуже короткий період часу. Отже, на сьогодні вже об'єм сміттєвих, так званих сміттєвих облігацій, через які була криза 2008 року, вже так якби визначається в 4 трильйони доларів.
Якщо слабка світова економіка і певні такі невтішні прогнози в її розвитку, і якщо будуть більш такі жорсткі умови рефінансування боргів корпорацій, то об'єм 5 трильйонів доларів, об'єм тих сміттєвих облігацій 5 трильйонів доларів, це вже буде в 2024 році. Тобто це все наростає. Значить, що це означає? Уявіть собі, що фінансові не криза, а фінансовий крах. І вже валиться не гривня, як така, а валиться вся світова валюта. Тобто вона перетвориться в то, чим вона є насправді. Абстрактними нуликами в комп'ютері і папірцями, за якими немає нічого. Ну, хто не в курсі, не в темі, то я нагадаю, дві віхи, так, розвитку долара, це 44-й рік, 1944 рік, містечко Бреттон-Вудс, липень місяць, коли була підписана Бреттон-Вудська угода, і долар став фактично світовою валютою. Ну, це, зрештою, це була мета Другої світової війни. Конспірологія, добре, можете пропустити повз вуха. В 1971 році в односторонньому порядку Сполучені Штати Америки відмовилися від забезпечення долара золотом. Це відбулося тоді, коли Шарль де Голь почав вивозити фантики в Америку і казав: "Назад дайте мені золото, вони ж забезпечені золотом". Ну, потім де Голля швидко зняли, значить, і відмовилися Сполучені Штати від забезпечення долара золотом. Зараз фінансовий світ, він шукає можливості якось триматися. Але, знову ж таки, не дай Бог, це все розвалюється. Оцей весь, оця вся лихварська піраміда, тільки обернена піраміда, знаєте, бо от вона почалася з випуску грошей під відсоток. От я всім роздав по 100 доларів, через рік ви мені маєте вернути 105. Якщо цей долар світова валюта, з де ви візьмете тих 5? Або хтось когось їх забере, так, або я мушу випустити ще додаткові гроші. Якщо економіка розвивається, я мушу ще випускати. Ці всі гроші йдуть під відсотки, відсотки на відсотки, і оце відбувається отакий ріст. Цей ріст, він не може, от він не стійкий дуже, конструкція не стійка, вона може в будь-який момент обвалитися. Що треба, чим її можна збалансувати? Тільки вертикалю влади, яка буде цементувати це. Ну, оця шестикутна зірка, я її так розшифровую, так ілюструю, тобто, цей процес. Що відбудеться, якщо зараз посипеться ця піраміда? Гроші перестануть виконувати свою функцію. Що буде виконувати? Як працювати в економіці, коли гроші обезцінюються? Ми не знаємо, за що продавати, за що купляти. Пригадуєте, 90-ті роки, оці талони, купони. От, але тоді працювало ще наше виробництво, ще працювала промисловість з Радянського Союзу. Де тепер ця промисловість? Її немає. У Львові на місці молокозаводу забудовується житловий квартал. Худоби мало дуже залишилося, селяни не випасають села, вимирають. Наші агрохолдинги, спілкувався недавно з заступником керівника досить великої структури, вони всі працюють, значить, по західних канонах, вони мусять бути конкурентними, тобто вони використовують оту всю хімію, ГМО від Монсанто і так далі. Тобто, якщо зараз, не дай Бог, валиться фінансова система, хаос, нема еквівалента золоту, ну так, знову ж таки, золото їсти не будеш, як і доляри. Ми подивимося з точки зору безпеки продовольчої, то тут ще треба згадати слова Генрі Кісінджера, і їх процитував Олег Синякевич в своїй одній публікації, якраз, яка стосувалася так званого ринку землі. І там недослівно, але по суті скажу, суть передам. Кісінджер сказав наступне: для того, щоб контролювати державу, достатньо контролювати нафтопродукти, вуглеводні. А для того, щоб контролювати людство чи населення, потрібно контролювати продукти харчування. Так от, оце захід отих корпорацій, агрохолдингів і продаж землі, це якраз є продуктовий контроль. Ви думаєте, його хочуть здійснювати заради нашого блага? Думаю, що помиляємося, якщо ми думаємо, що хтось там буде думати про наше благо. Думають, власне, про контроль заради контролю. Скільки там вимре українців, які їх це нікого насправді не цікавить.
Чому я говорю про новий голодомор? Тому що навіть зараз в деяких країнах, де продали землю і прийшли корпорації, вони випускають той продукт, який потребує ринок. Буде потребувати ринок рапс, будуть в Росії рапс, будуть сою, то сою. Тобто не будуть сіяти те, що насправді потрібно для того, щоб забезпечити продуктами харчування людей, щоб люди вижили. Таким чином, якщо поставити на шальки Терезі, от земля, яка дає можливість людині прогодуватися з одного боку, з іншого боку папірці, які нічого не вартують. І коли в нас зараз на ринку чорному, сірому коштує гектар землі сільськогосподарської $1500, то порівняйте з тим зовнішнім боргом, сукупним зовнішнім боргом. Так? Зовнішній борг, ще раз нагадаю, $246 трильйонів. 246 трильйонів. Тобто всі всім винні. За тими грошима немає. Немає реальної цінності. А земля – це реальна цінність. Посіяв зерненько, виріс колосок. Нема кому обробляти зараз на селах. Це проблема. Це до цього все йде. Це знищується. Це програма. Як 9-го каже план Соломона, який розрахований на 3000 років чи скільки. Я не знаю, правий він чи не правий, але я не буду вдаватися ні в конспірологію, ні в якусь там патетику. Я говорю просто абсолютно реальні, цілковито реальні речі. Прочитайте про фінансову кризу, прочитайте про її оцінки, прочитайте про можливі наслідки в серйозних аналітиків. Подумайте, що буде, коли це все обвалиться. Подумайте, коли не буде за що купити їсти, де взяти їсти. Подумайте про продовольчу безпеку, подумайте про землю. Не лякаю, застерігаю, тому що це надзвичайно важливе питання. І Боже упаси, коли на нашу землю, не дай Бог, знову прийде голод. Почуємося.